She sips a Coca-Cola. She can't tell the difference, yeah. That's what you're coming for, but they don't wanna let you in it. You drop your back to the floor and you're asking what's happening. It's getting late now, hey now. Enough of the arguments. She sips the Coca-Cola. She can't tell the difference yet. She can't tell the difference yet. Так, ребятки, всім добрий ранок, привіт, там чи що у вас вечір. Ми, коротше, їдемо сьогодні на Дністер. От ми зараз збираємося, ідуть збори. Їдемо ми на 4 дні. Це в нас, виходить, сьогодні четвер, п'ятниця, субота, неділя. От, коротше, от мої речі зібрані, це я не беру. І Настін рюкзак зібраний. Я не зібрана, Настя. Що? Ну, взагалі, це от, наші купальники з Настею спільні. Тут наші теплі речі спільні. А моє – це чисто косметичка і рюкзак. От. І ми знайшли, до речі, крокси, які я з Італії привезла. І я їх беру з собою. О, ще треба кросовки взяти і носки. Згадала. Так, ребятки, ми вже виходимо, вже от Настюшка, вже грузимо віщички, дивіться, я в кроксіках вже, да, от такі ми при параді, взагалі, я з бананочкою, от, це холодильник, до речі. Приветик, Сімі Цветик. Кошечки впали в цього віда. Да, від моєї красоти. Так, це наш дом на ближайші 4 дні. Це Настіні лахи. Це мої лахи. О, красивочки Настіні. Мені здається, ми не розложимо їх. Та я вже поняла, я питалась. Що там мама, де вона? В кроксах так удобно, то вообще просто. Ну, душновато в них трошки. Ну, їх папка теж відділи, що їм не спав. Ну, в тебе пусті крокси. Ну, ребята, мене просто натерли капчики. Так, я не знаю, чи тебе там чути. Мене просто натерли капчики, і за цього я в носочках. Так би я була боса, но мене натерло. Я питалась пластирі наклеїти, але вони злазять, блін. Вот. А то, що ти наклеїла зліз? Да, два зліза. Ну, вони зараз під носком. Да, треш. Вот. О, це те, що я з Італії привезла, сумочка. До речі, Настя їздила за книжками з папою, бо їй сообщили про це зранку, що треба забрати книжки на новий клас. Ні, я проснулась, мене відключили на групу сообщення, бо задовбали, блін, писати там. Іду до мами. Зразу як проснулась, іду до мами в кімнату. І вона така, тобі сьогодні на 10 ранку за книжками. Клас, а нам на 10 треба було виїжджати, так? Да? Так. Да. Ще, коротше, дідусь з бабусею до нас приїдуть вечором. От, бо діду на роботу а треба. Там забереш, ну, вона сказала, так. Да. Там теж вона там довго. Вот. Мені мама щось рахунок має покинути. А ми їдемо зараз, я з бабусею ввечері приїдусь. Ну, чому спільно розложитися, бо це да. Все. Вот. До речі, ми їдемо на машині діда, а дід приїде на нашій. Да. Бо ми всі речі заберемо. Ще по ідеї, отут, типу ж немає, ну, пусто буде, коли ми це все заберемо. І там по ідеї, там буде матрас, ми будемо там спати. Я хочу, щоб ми там з тобою спали. Я теж, я надіюсь, що ми будемо тут спати. Папа, ми будемо тут спати? Ну, то ж дід казав, що він матрас тут положить, ні? А може там бабуся з дідом буде? Як хочете, лавка є. Тяжело. Ну, подивимось. Тяжелий вибір. Подивимось, як місця буде хватати. Так. Да. Бомба, перший раз їду. Ну, я б хотіла з тобою тут спати. Я б теж. Мені, коротше, в Пінтересті фоточки попалися, такі статичні, типу, як матрас двохмісний, от як в нас. І, типу, подушки, коротше, як ціла кровать, знаєш, і в палатці, типу. Просто, типа, можна віконечко відкрити на привітрення і двері. А ти лежиш, і тобі тут хорошо, ніхто не заповзає. Да, і тепленько. А в палатці трохи неудобно. Да. А тут взагалі хорошо. Ну, нічого.
Ну ничего, справимся, подавимся. Да, попробуем. Можем мы вообще одну ночь в палате будем, а другу тут же. Надо испробовать. Да, этот дикарский образ жизни. Будем дикарями. Да. Как вы арканами. Да, вообще. Все, ребятка, мы выехали. Выехали. Он, дивы, Деймон загорает немножко. Давай на него шкенку. Давай. Не, у меня поломается, но вот так вот. Не, чекай, вот так. Поровней. Ля, Деймон, ты такой модный. Скажи, модный уже не модный муж. Я уже на повербанку, до речи. Ночью заряжалась в повербанке, а не мій телефон. І мій телефон. Ну і що? Да. Мам, оплату за телефон зняти. Він не поправив. Ой, я на скайці. Блін, вообще. Там поліція. Піднімай. Давай виїдемо з міста і тоді будемо ноги піднімати. Там не пофіг. От, я зараз, коротше, взяла книжечку Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин». Мені заходить. Уютно дуже. От, ну, ужастик уютний, ну, пофіг. Коротше, буду зараз читати, будемо їхати. Так, от. Тільки в мене закладка, власне. Ти розкажи, ні? Що? Про закладку. Та я вже розказувала. Це, коротше, я коли їхала в Італію, я Насті залишила сюрприз в своєму блокноті. І сказала потім, коли вже приїхала в Італію, типу, відкрий там прикол, типу. І написала, люблю тебе, булочка з маком, бо там було дві фотки, а це от зараз. От. Так, ребятки, екшена немножко. Ми вийшли. За пирожками. Ми вийшли за пирожками по дорозі. Мама щось захотіла, ми з нею йдемо. Якщо там є туалет, я буду дуже рада, бо я хочу в туалет. До речі, ми навіть годину ще не їдемо, а вже вийшли за пирожками. Нормально. Нормально. Ребята, тут я туалет. Куда? Наверное, надо сюда. А, вон. Подожди. Мы нашли туалет. Ура! Тут так уютно, до речи. Там все так деревом обложено. Офигеть, дивіться. Ару. Ребята, так не робіть. Что там? О, дві кабінки якраз. Я така рада, що ми в дорожньому путешестві прям дуже. Я на мої ручки. Ось таки вона модна. Ми сходили в туалет. Пописала, покакала. На, світло. Все, ребятки, йдемо за пирожками. Ти якого пирожка взяла? Жареного з повидлом. А я взяла печений з соленим сиром. Давай, піднімайся. О, я думала, важче буде. Я теж. Що, ребятки, відкриваємо? Кудись. Кудись. Як вараночка. Так. Дуже тепленькі. Диви, прапор України.
ребятулики. Поехали. Ты дверки тільки закрий. Я не можу їх закрити. Так не робіть. Я не можу. Ну то хай буде, тут людей нема. Мені так нравится. Йо-майо, ребят! Воно не виглядає на камері настільки масштабно. Ля, ребятки, кайфик. Запах який? Водички. Думаю, чи цією дорогою їхати, чи тою дорогою їхати. Дивіться, ребят, тут такі доміки можна зняти. Бунгало. Бунгало, але ми з палатками. Вообще красота, я не можу. Навіть бесідочки є. Не знаю, мене там чути, не чути, ну коротше. Офігеть, там у людей навіть качель є. Я тільки що читала книжку всю дорогу. Ой, дивіться. Але якби ми вже приїхали, тут така краса, що вже не до читання трошки. Будь вона ззаді мене тут. Вже, до речі, цікаво мені. От. Ми тут щось знайшли. Прийшли. А вон, диви, прям місце для палатки там. Є костра, лавочка, стіл. Тут хтось, походу, тільки недавно виїхав. Якась цибулька. Во, місце для палатки хороше. Диви, мам, сюди можна заїхати, машину поставити. Це місце нам не підійшло. Хоча вона хороша, але там якась вода така не дуже. І так, ребятки, ми вирішили зупинитися на цьому місці. Там вон є столик, штучка, щоб костер розпалити. Це папа. Ми йдемо, пройдемося. Подивимося обстановку. Що тут, а як тут? Там біля нас десь люди є, папа сказав. Ох, то їде. От, і отам от люди є, там машина стоїть. От. Пройдемось, подивимось, що тут. Як тут? А? Це місце папі з самого початку сподобалося, ми його захейтили. Але ми потім приїхали, доїхали до кінця, не знайшли нічого. Знайшли то місце, що я вам показувала перед цим, але воно з поганим берегом. От. Тут теж мув, але камінців немає. От. Папі це місце подобається найбільше. Блін, ми таке місце тут знайшли, але тут от збоку люди. І отам от люди. Обалденне тут містечко. Дивіться, тут ще навіть пісок. Я така в кроксіках. Вообще. Короче, ребятки, зараз мама попитається вговорити папу прийти на це місце, бо того, що воно офігенне. Нам дозволили тут палатку розложити. От, бо то, що в нас там сусіди, тут сусіди, прямо рядышком. У нас тут місце офігенне. Подивіться, який берег.
Ну, это же просто... Відкритий, повністю чистий. Да, і пісочок. Пісок. І туди оці палички просто забрати, і все, і буде офігенно. Да, і машина є, де поставити. Чекай, бо тебе дуже світло погане. Взагалі, ну, типа, я за це місце з руками і ногами. Я сподіваюся, мама говорить папу, і ми будемо на цьому місці, бо тут дуже офігенно. І, ну, відок, ребят, этот вид что-то. Ребятки, мама говорила папу взяти це місце, от папа вже заїжджає. Якщо чесно, нам то місце, яке папі сподобалось, не уютно. А це, ну прям взагалі, дивіться, тут піщаний берег, ми вже показували, все. Цивілізація, там люди, нас ніхто не вкраде, ура! Все, ребятки, їм сливочку, наслаждаюсь. Дай вкусай так. Это не эстетичные кадры. Ну как мы ладно. Шо-шо? Миша, папа знал, мы сюда полетели. Дивіться, там. Вот там, да, монастир папа? Вот, мы планируем, може, сходити туди. Я б хотіла. Мені дуже цікаво. Він в скалі зроблений. Вообще, дуже гарно. Дуже класно. Ну, ребятки, мы не чувствуем себя как дома. Поделай словок, можно и ручки помыть. Клип. Чекнуто. Мы. Это от счастья, ребят. Я хочу в монастырь. Ну, экскурсию. Ой. На выборе. Давай. Сьогодні у нас програма «Подорожуємо Україною». І зараз наш водій, батечко, цей технік, хто там будівельник, коротше, все в одному, збирає наш дом на ближайші 4 дні. Це палатка. Вот. Там холодильник, сумочки, кривальця. Я дуже хочу в туалет. Тільки що є? Але ми ще не знайшли місце. Мам, а там через дорогу в туалет сходить? Ну так. Да. Ну що, пішли. Погнали, туалетку бери. У мене є сухі салфетки, я слушаю. Ну то пішли. Ми пішли шукати туалет. Давай. Все, висохло. Вернемось до вас, коли знайдемо його. І так, ми пройшли буквально секунду, бо от там папа з мамою. А тут ми. Там щось повзає. Ще зміюка за попу вкусить. Коротше, от, сюди заходиш, робиш свої діла і виходиш. Бачите, тут такий камінь, що було удобно тому, хто вас чекає, він тут сидить, сторожить. Ви кричите, якщо вас ведмідь вкусив, чи змія. А там не може перекусити. Все, ребята, ми зробили свої ділішки, а іменно Яна. Тепер? Все, тепер я можу вам з енергією і з веселим настроєм знімати влог. Если что? Ой, тут жасмин, офигеть. Это да. Це в нас містечко для костра буде. Дивіться, тут уже идет. Вау, це в нас крута палатка, офигеть. В повний рост. Это не в рост вона. Це не палатка. А що це? Типа вот, як в них. Ребятки, пока бы мне работу тоже нашли. Так, ребята, дивіться, яка в нас тут схема така стала. Бачите, це в нас кухонька така буде. В нас тут вот така вот схема. Вот така вот. Вот, ми тут стояли всі приклали сюди труд. Всі стояли, тримали палки, но нічого.
Вот, у нас тут так хорошо, что не концовочная работа, тут Яна такая круто стоит. Это же не концовочная работа, но все будет, но не сразу. Вот. Сейчас все построим, палаточки все поставим и будем кайфовать в жизни. Я окупувала Янин лифт. Сонечко вышло, дивіться. И вообще кайфушки. Тут Танечка с такой штукою, коктейльчиком. Вот тут вот, вот так вот. Крутенько. Класненько. На камере не видно схили. Такі горечі. Вот. Але вони в жизни просто кайфарики. Вот, якщо приблизити, трохи видно. Вот, вообще кайф. Сейчас все установим. Схему дома сделаем. Палатки поставим и будем кайфувати. Вот. Вот, ребята, дивіться, це наша мусорка. По крайней мере. Тут наш костер будет. Тут наши вещички. Тут все для нашей кухни. Еда, телефон, мои очки. И тут у нас миллион всяких вещей. Вот. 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 Вернемся, когда все сделаем. Ребятки, я до вас вернулась, когда мы еще ничего не сделали, но я вернулась, потому что я снимаю вам, как я буду брызгаться от комаров. У нас есть такой спрейчик, лагідний спрей от комаров. Вот. Меня уже покусали комары, но ничего. Мы сейчас будем... Ой, мне что-то на голову упало. Мы сейчас будем с вами брызгаться от комаров. Ой! Блин. Воно струя прям. Офигеть, диви. Ну ничего, мы с этим справимся. Мы берем просто на руку. Вот. И мажем на себя, ребята. Надеюсь, комарів це відпугне. И все будет класс. Все, ребятульки, мы с вами захищены от всяких комариков, и мы ничего не боимся. Яка в нас схема крута. Ой-ой-ой. Уже все прикрепляется до дерев. Бачите, у нас тут вот такие вот схемки. Вот. Тут что-то робиться. Вот. Вот так вот. А мы с вами кайфуем и снимаем влог. Я иду мити руки от этого спрея. Ребята, я вернула влог свій. Дивіться, ми вже розложили цю штучку. Так вона виглядає. Вот, вона дуже велика. І зараз буде, коротше, ще три палатки. В одній палатці ми з Настею, в другій палатці дід з бабусею, і в третій мама з папою. Ми з Настею раді. У нас буде свій домик. Обустроїм. Утеплим, по-домашнему все будет. Да. Ну ничего, зато никого не будем гулять, если захочем есть, случайно. Да, и ночью, ночью в туалет. Не есть, а в туалет. Так, у нас обзорчик. Тут что-то, и вот тут что-то. Это холодильник, ребята, наш. Ну, набрызкайся від комара. Ну, я за... Можу набрызкайся від комара? Ну, давай. Побризкай мене. Давай я тобі на ручку бризкну. Давай я таку. Хочу я тобі бризкну? Типа воно струєю там десь. Давай тут, щоб мене було видно. Воно струєю там. Дай я сама себе. На руку. На руку зразу. Ні, ні. На саму ладошку і розтираєш по самиці. Бо то, що воно прям струєю. Я надіюсь, що тут сонце буде попадати сюди, щоб загоріти трошки. Яка кайфушниця. Ну нічого, ми з Яною зараз теж будемо кайфувати, ребят. Як столик розкладемо і зараз будемо кока-колу пити. Тебе погано видно, не знімай. А так? О, дай я сяду біля мами, сфоткай нас. Ян, а так? Так, хорошо, знімай нас. Знімай нас. Быстренько. Єсть. Пішли, будемо папі допомагати. Так, на відео. Так, ребят, мені сказали робити контент, якщо я роблю. Ми йдемо робити палатку, да? Да? Якось нерідно трошки, да? А тут костер пап, як?
Ну, то ж вона не прямо стільки займає. Не дуже багато будемо вам знімати, ребятки, бо того, що ви, ваші блогерші, я не дуже мало пам'яті осталось. І з-за цього, ребята, возможно, почти що весь влог буде на моєму телефоні. Ребят, я нашла секретний приз для мене. І зараз ще візьму стаканчик і буду з мамою сидіти. А я назву, щоб її зняти. Давайте допоможемо нам знайти Яну. Добитчик. Добитчик. Ми з Яною на цьому місці не хочемо палатку. Ми хочемо з Яною на... Зараз вам покажу. На цьому місці. Вот. Ребят, я вважаю, це кайф. Я собі налила кока-колю і зараз буду сидіти біля мами. Наїстися? Там дівчинки кайфують, я йду вам показати, що ми з папою зібрали. Звісно, там більше роботу папа робив. Дивіться, яка. Вона дуже висока, до речі. Вообще кайфік. Зараз вам ще з другої сторони покажу. Вон вона така велика, широка. Клас. А дівчинки мої кайфують, бо мама сказала, що збирати щось. Це не її завдання. Їй таке не до подоби. Дивіться. Сидять, кайфують, п'ють коктейлс. All inclusive, коротше. Наша та Турція, наша та Болгарія, що там ще. Тут дуже гарно місце. Так. Да. Добре, що ми прогулялися і знайшли його. Зараз мама добитчиця буде робити нам їдло. Я, коротше, коли ми їхали, шукали місце, я сказала, що я дуже хочу гречку. І мама каже, я б зараз гречечку зробила, ми з Настю сосисочками. Коротше, у нас зараз буде прям такий... така вечеря. Папа там мамі в комфорочку зараз з газом встановлює. От. Ой, мені так подобається. Ребята! По кайфу. Лапше. Ой, кайф. Дівчонки, ребятки. Як тобі? Дуже класно. Хорошо, що ми прогулялись. Мені там зовсім не уютно було. Я прям, ми з мамою говоримо, що ми б там воду не зайшли. Так, согласна, там було темно. Зараз чекай, я отак зніму. Там було, коротше, темно, неуютно і, типа... Ти чувствуй, ніби, знаєш, як... Ніби зараз тебе... маніяк вискочить. Так, да, ніби алкаш із тебе прийде. Да. А тут я прям хороший. Мені якось краще, пішочок, щоб... заход хороший. Мені краще, щоб люди були. Мені щось так хочеться зв'язати. Мені краще, щоб сусіди. Да. Типа, коротше, я хороший. Поки збирала з папою палатку, такого огроменного паука бачила. Ну та палатка реально огромна, там можна в повний рост встати, тобі то точно. Я надіюсь, у нас буде така сама крута палатка, я хочу крутої палатки. Коротше, ще, ребят, дивіться, оця от лінія, це щоб ви розуміли, це гори. І от камера не передає розміру такого масштабу, типу, може так зовсім щось побачити, зовсім. От, ну, дуже гарно тут, прям, я рада. Це ще одне крісло? А що 17 червоне всередині. Чи це стіл? Ні, це ліжак мені. О, кружечка. Так, це в нас гречка вариться. Вже так пахне, до речі, гречку і ще сосиски будуть. Тут мама зробила якусь конструкцію. Норм? Нас папа позвав подивитися на спальне місце. Куда взута? Куда взута? Ти що? Ля, які розкладушки, ти що? Клас.
Клас вообще. Лучше без я. Зай, може, ми тут будемо спати. Мама і папа вже забронювали. Ви тут спите? Зайди, там так кайфово. Таня, в тебе там просто рай буде. Тут ще спальники папа облаштовує. Все таке естетичне в одних кольорах. Ти що? Настя колку попиває. Давайте попробуємо зайти. Розуваємося, бо це хата, окей. Тут має бути... Ось, зніми мене, як я ляжу. На, в лоб. Я сподіваюся, я не гепнусь. А, воно тут надіжно все, так? Дуже. Мені одну! Одній. Ребята, кайф. Вообще. Да. Це всі такі... Я хочу тут спати. Це всі такі палатки? Ні, не всі такі палатки. Це лише моя. А вони хороші, уютні? Да. За, якщо що, ми забираємо цю. Вже забронювали. А твої ватні треба. І так, ребятки, зараз в нас б'юті-блог для дівчинок. Коротше, я робила чистку недавно, в вівторок, і мені треба поновлювати SPF кожні 2 години. Для цього мені косметолог сказала, протираєш салфетками, я купила собі салфетки, ними можна макіяж знімати. От, 20 гривень стоїть, взагалі бомба. І беремо косметичку нашу з SPF-чиком, зараз я руки помию, і в мене ще є антисептики, потім антисептику ми їх обробимо. Пошли! Тут вода пресна, хороша. Так. Чисто. Дальше. Следующее дело. Мы вытираем ручки наши в цей. Полотенце. Полотенечко. Дальше. Антисептик. У мене куча всього. Антисептик у нас самый модный. Берем. Липкенький, правда, ну нічого. Все, следующим делом достаємо наш SPF. Пробуємо ці салфеточки. Тут 15 штук, кому цікаво. Вологі серветки для зняття макіяжу з мигдальним молочком. У мене умивалка з мигдальним молочком. Ну, ними ще можна змивати типу макіяж. Тож, да, типу вони типа, як мицелярні салфетки. Вот, така салфеточка велика достатньо, ребятки. Так, Настя, телефон ми використовуємо як зеркало. 100 разів скласти можна. У мене такий SPF-чик, обичний, просто, аби був. Мам, понюхаємо пахне? Приємно. Так, і наносимо SPF-чик. Хорошо, наносимо, бо тут вода. Нам треба... Вона відзеркалює, як ви можете знати. Поэтому треба хорошенько обработати. Так, ну все. Все нанесли, зробили, можна ручки тою самою салфеточкою протерти. Да, вот. Там папа поки работає, дівчинка отдыхає. Вот. В нас з Настю є коридорчик, придбанничок такий. Вон. І отут наша кімнатка буде. Будемо спати на полу. Я думаю, це найкращий варіант. Вот. Бо я боюсь розкладушок. У мене таке було, що я загорала, і вони складались тупо зі мною. Травма дійсно. Вот. Все, дівчонки, тепер йдемо, радуємося житті. Мама накидає їсточки. Ще ложечку і все. Спасибо. Тут у нас вже стульчики. Взагалі, такий дитячий сад. Це наша з Настею палатка. І столик. Так, у нас что-то типа обеда с девчонками.
то типа обеда. Что за типа обеда? Ми з мамою вже поїли, нас Туня ще доїдає. Папа... Це обіда-ужин. Да, в папи фото... фасатесія. Но не ужин, но не обед. Да. Папа нам таку подушечку приніс. Якщо я зараз відхилюсь, то я сама відхилюсь. Откинулась. Так, ребятки, у нас тут уже подготовка до плавания идет. Насос, что это капец. Так, мы уже разбили наш лагерь, вон там дед с бабусей будут, тут мы с Настей. И сзади мамы с папой палатка. Так, у нас там, до речи, осы завелись, понимаете? Какие-то комари, нам доведется их выгонять. Ну да ладно. Так, вот и вот. І зараз ми підемо купатись. Це ти сама надула? Офігеть, ну. Взагалі. Папа кайфує. Він же зайшов. Камінчики? А як вода? Йосип на кобилі. Це то кайф. А як вода, тепла? Дуже. А там глибоко, де ти зараз? Так. Да. Зараз я попробую знайти наші купальники. І Настя з мамою пішли в туалет. І ми зараз, коротше, переодінемося з Настею і підемо теж плавати. Настя собі вже круг надула, уявляєте, сама. Ну і папа ще насос дав, десь, мабуть. Вот, я вже хочу. Все, ребятки, мы уже в купальничках, идем купаться. Папа сказал, что водичка обалденна. Все дуже обалденно. Вон Настюшка. Ну да, вот интересно, там робится Настя снимет карточку контрагента. И водичка супер. Ребятусики, пошли разом. Все, ребятки, короче, я вже поплавала, це обалденно. Вода спокійнесенька і така свіжа, вона типа не прям гаряча якась, ну і не, взагалі не холодна, типа заходити в неї легко. Вот. А Настя боїться зайти, ми її уговорюємо. Обалденно, так хтось на лодочці, до речі, плаває. Just try and go there if you can. Show me the parts of you you're not that proud of. I wanna know I'm just a man. Я роблю каву, ребятки, вона пахне просто як в кав'ярні. Папа купив цю лаваца, знаєте, італійську. Вона ще й такого мілкого помола, блін. Запах неймовірний. Йдемте, я вам покажу.
things you've never said out loud. Just try and go there if you can. Show me the parts of you you're not that proud of. Я с бабусей приехали. Туда давай, заезжай до палатки задом сюда. Дивіться, яка вона модна. Ой, блін. Кличку собі зробила. Вообще така, ну да. Все, дед приїхав і пішов купатись. Скільки годин? 20-30, ребят. Tell me things you've never said out loud. Just try and go there. Ребятки, ми вже в палатці. Подивіться, ми зробили лампу собі. Єдь. Короче, я тут лежу, розказую вам. Мене видно? Да. Розказую. Ми, короче, тільки що з Настю робили б'юті-процедури. Ми вмили лице умивалкою. Чуть-чуть зняла вам там. Ми вмили лице умивалкою, короче, все зробили як треба. Зараз ми вже лежимо тут, сходили в туалет, але я не знаю, як вночі ходити в туалет, бо тому що, типу, ну, ліс і темно, і там щось повзає. Вот. І, короче, ми з Настю тільки що витерли ножки салфетками, тепер в нас чисті ніжки. Да, я планую почитати, я, конечно, не знаю, що з цим фонариком, бо він розрядиться, напевно. Тільки на мою сторону. Вот, буду днем читати. А зараз ми з Настю просто полежимо, поболтаємо щось. Вот, короче, вмились нормально, зуби почистили, я вже в капах. Вот, і вообще, ну, типа, норм. Для мене головне було це з лицем мити, бо я вже вам говорила, що я зробила чистку, типу. Вот. Так що нормально. І в нас вже тут спальники, тут мій, тут Настя. Там якась така гарна штука. Ну то що, вот, і короче, у нас вже 9:30, і скоро будемо десь іти ко сну. Тому, друзі, короче, з вами буду на сьогодні прощатися. Напевно, я цей влог закінчую на сьогодні, і вам буду знімати вже наступний влог як окреме відео. Тому всім па-па. Bye-bye. І до нових влогів. Tell me things you've never said out loud. Just try and go there.